Рекультивація сміттєзвалища. Ми дуже довго йшли до сьогоднішнього дня. Фактично, з 2016 року, з початку нашої першої каденції, безпосередньо вирішення питання з побутовими відходами, з твердими, з рідкими, з небезпечними, для нас було одним з пріоритетних. Ми постійно на тому наголошували. І з 2016 року ми почали робити величезну роботу для того, аби в тому числі такі події, як сьогодні, відбулися. Для підписання угоди здійснили титанічну роботу, адже умови сьогодення вносили свої корективи. Насправді дуже довгий тендер через такі складні бюрократичні, навіть яскраві процедури, які передбачає Європейський банк реконструкції та розвитку. Тендер відбувався досить довго. Більше того, було кілька етапів їх, і найбільша складність цього тендеру було в тому, що коли розпочалася повномасштабна війна, дуже багато європейських підрядників фактично відмовились працювати в Україні, тому вони й не подавались на тендер. Результат на сьогодні – укладена угода. Свої підписи на документі поставили керівництво спецкомунтрансу і переможець тендеру «Хаят Груп». Це консорціум, до якого входять дві іноземні компанії – грецька та азербайджанська. Цей проект символізує більше, ніж відновлення навколишнього середовища. Це є свідченням нашої спільної відданості добробуту України та її громадян. За умовами договору передбачено не лише рекультивацію. Додатково підрядник створить мапи та збудує споруди, що відповідатимуть стандартам ЄС. Після виконання робіт ми отримуємо нові карти, де сміття буде складатись відповідно з європейськими вимогами, нову станцію фільтрату, яка фактично перетворюватиме всі ті відходи в технічну воду. Я нагадую, що ми в жовтні плануємо разом з вами випити по стакану технічної води після того, як станція буде працювати. Ну і ми будемо мати наше старе сміттєзвалище, але яке буде зовсім інакше. Да? Ми з нашими партнерами, з переможцями тендеру говорили, що, дасть Бог, після вершення робіт ми зустрінемося тут знову разом з вами і згадаємо, як було до і як буде після виконання робіт. Коли того всього не буде, коли ми дійсно будемо мати сміттєзвалище рекультивоване з посадженими деревами, і це буде більше нагадувати сквер, аніж те страховище, яке ми сьогодні бачимо. Для фінансування проєкту залучать кошти з різних джерел, оскільки рекультивація полігону – дороговартісна справа. 12 мільйонів євро – це загальна сума, з них практично 5,5 мільйонів – це безповоротний грант інвестиційної платформи сусідства ЄС, все інше – це кредит від Європейського банку реконструкції та розвитку. Додамо, що нині триває розробка проєкту будівництва сміттєпереробного комплексу. Його почали ще 2021 року, але через повномасштабне вторгнення процедура затягнулась. Маємо хороший, насправді, рух в напрямку будівництва сміттєпереробного комплексу. Теж маємо трошки затяжні процедури, але в умовах війни, а це форс-мажор, це теж природньо. І теж сподіваємося, що ми зможемо найближчим часом в іншій локації так само зустрітися при підписанні договору з підрядником, який виграє тендер на будівництво сміттєпереробного комплексу. Нашим партнерам бажаю хорошої продуктивної роботи, ну і оперативного швидкого завершення, щоб ми змогли зустрітися тут знову і побачити зовсім іншу картину. Дякую, всім гарної роботи, слава Україні! Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини, 33 канал.